Робоча поїздка на Дніпропетровщину президента України Володимира Зеленського розпочалася з 33-ї гімназії у Дніпрі. Однак журналістів туди не запросили. Чекати на гаранти довелося на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Майже 2 години під пекучим сонцем і нарешті глава держави з'явився. Дорогу, яку інспектував президент, ремонтують за національною програмою «Велике будівництво». Зараз ми присутні ділянка в напрямку міста Кривий Ріг. Тобто в цьому році плануємо її повністю ввести в експлуатацію. Ця 45-кілометрова ділянка – частина траси державного значення Знам'янка-Луганськ-Ізварине. Ремонтники фрезерують старе покриття, потім укладають новий асфальт у 3 шари. Розповіли на зустрічі з президентом ще про один об'єкт великого будівництва – магістраль Н-31, яка з'єднає Дніпро з Києвом. Большое строительство, которое беспрецедентно строится, дорога Н-31, которая жителей Кривого Рога, всего Днепропетровской области и города Днепра, переведет в столицу через Решетиловку, Кобыляки. Це, мабуть, один із самих масштабних проєктів на сьогоднішній день, як в області, так і в усій країні. Цьогоріч на Дніпропетровщині оновили і понад 20 кілометрів найпроблемнішої ділянки Нікопольської траси. Ремонтують також автошлях між Кропивницьким, Кривим Рогом та Запоріжжям. З держбюджету на оновлення автошляхів національного значення, які пролягають через регіон, виділили майже 10 мільярдів гривень. Я дуже радий, що всі ці принципові дороги будуються, завершуються чи починають будуватися в цьому році. Важливі і Дніпро-Кривий Ріг, і на Нікополь, і в Київ дорога абсолютно нова, яка буде. На масштабному будівництві президент спілкувався з журналістами. Проте поставити запитання змогли тільки 2 ЗМІ. Прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель передчасно завершила прес-конференцію. Маємо уїхати, у нас ще багато. Дякуємо. Дякуємо, колеги. Вибачте, до зустрічі. Дякуємо за вас. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».